Ми вітання в ефірі «Тема дня». Майже 50 тисяч офіційно підтверджених випадків ковід в Україні. З них трохи менше половини вже одужало. На Тернопільщині з числа лабораторно підтверджених випадків перехворіли коронавірусом 1300 осіб. Однак є люди, які перенесли вірус непомітно. Аби визначити, скільки їх, в лабораторному центрі з кінця травня роблять тести на антитіла. І, власне, тепер перевірити себе може кожний. Деталі пропоную зараз переглянути у сюжеті Марії Котенко. У пункті забору крові обласного лабораторного центру лаборантка Ірина Душенько бере кров з вени тернополянина Петра Прибули для імуноферментного аналізу. Після того, як ми від людини відібрали кров, кров центрифугуємо, відбираємо сиворотку випіндорфи і доставляємо у вірусологічну лабораторію, де безпосередньо проводиться таке дослідження. На протязі 3 робочих днів результати будуть готові, люди зможуть їх отримати на нашій базі в 6-му кабінеті. Як розповів Петро Прибула, про тести прочитав в інтернеті. Каже, прийшов дізнатися, чи має імунітет до коронавірусу. Щоб знати, там, чи був хворий, чи не був, тому що в період перед карантином був хворий. Тому, якби, якщо є антитіла, то вони вже сформовані, ми вже будемо знати, напевно, чи боятися, чи не боятися. Завідувачка відділу епідеміологічних досліджень Вікторія Гаврилюк каже, за день цим методом можуть обстежити до 70 осіб. Ми проводимо такий відбір крові на аналіз, імуноферментний аналіз, тобто на наявність чи відсутність імуноглобулінів А або G до SARS-CoV-2, так званого COVID-19. Якщо це стосується імуноглобулінів А, людина прийшла дізнатися, чи вона на даний час хвора або в стадії захворювання, ми її тоді скеровуємо на сімейну медицину до свого сімейного лікаря і, звичайно, підтверджуємо цей тест ще ПЛР-тестом. Якщо це виявлення імуноглобулінів G, то це означає, що людина вже має стійкий імунітет до даного захворювання, тобто вона їм перехворіла. А це вірусологічна лабораторія обласного лабораторного центру. Сюди везуть кров для дослідження. О 14-й годині сюди привезли 40 зразків сироваток крові, яку відібрали у тернополян, розповіла завідувачка вірусологічної лабораторії Людмила Дімєнтєва. Вона показує імуноферментну тест-систему. SARS-CoV-2 імуноглобуліни М розрахований на 480 досліджень, включаючи контроль. Результати будуть через 3 години. Здійснюється апаратна постановка. Перед вами є, у нас в даній кімнаті є 3 набори апаратів. Кожний набор складається з аналізатора, термостата, промивача. Працюємо згідно інструкції на сертифікованих наборах. Дослідження проводять дві бактеріологині – Олена Чура та Дарія Гаврилюк. У нас зараз перший етап, ми висівочку носимо гроші для розведення сироваток. Воно так зразу не проявляється, це довгий процес. Для проходження тесту не потрібен попередній запис і не обов'язкове направлення сімейного лікаря, каже головна санітарна лікарка області Оксана Чайчук. Ми будемо знати про стан захворюваності, стан імунітету нашого населення області, це дуже важлива інформація. Отож, який відсоток населення має імунітет та наскільки достовірними є тести на антитіла? Про це все сьогодні говоримо із нашим гостем. Це Володимир Паничев, епідеміолог Тернопільського обласного лабораторного центру. Доброго дня. Доброго дня. Отож, з кінця травня почали робити тести на антитіла, іншими словами, ІФА, імуноферментного аналізу. І скільки загалом було з цього часу протестовано і які ви бачите зараз дані по цифрах? Ну, станом на сьогодні, з рахуванням вчорашніх тестувань, ми провели 1401 тестування, отримали 15 позитивних результатів на імуноглобуліни М і 24 позитивних результати на імуноглобуліни G. Результативність, в принципі, залежить від того, кого ми тестуємо. Тому що завдання, наприклад, щодо визначення імуноглобулінів М і G – це різні. І контингенти, в принципі, різні. Але я хотів би сказати, що імуноферментний метод – це доволі специфічний метод. Це класична серологічна реакція.
або імунологічна реакція антиген-антитіла. Чому ферментний? Там технологія передбачає використання певних барвників і ферментів, які впливають на оптичну густину власне взірця, який йде в дослідження. Комплексу, який йде в дослідження. Це високотехнологічний метод, здійснюється на обладнанні. Втручання фахівців мінімальне. Присутність фахівців на етапі відбору крові, підготовці, так званому розкапуванню. А далі це вже здійснює власне відповідний апарат, який відповідно програмується, який щитує результати і тому подібне. Чи можна казати, що достовірність ІФА-тестів така ж висока, як ПЛР? Так, можна не в деякій мірі порівнювати і говорити, але це трішечки інші методи. Вони базуються на визначенні інших предметів, що є предметом пошуку. Якщо ІФА – це реакція антиген-антитіла, ми визначаємо антитіла, що, як правильно було зауважено, в сюжеті є ознакою або хвороби, або того, що людина перенесла хворобу. Ну, давайте ми так зараз уточнимо, щоб люди нас розуміли. Наявність антитіл імуноглобуліну А, Д і М, правильно? Якщо А, то це означає... А і М – це гострий період. Гострий це період. Це означає, що людина, зараз людина в даний момент, очевидно, є хворою. І технологія подальшого обстеження передбачає долучення методу ПЛР. І плюс, для остаточної перевірки так, вже так? І плюс в таких випадках обов'язково потрібна консультація клініциста з тим, щоб людину обстежити всебічно і зробити висновок, чи вона хвора. Якщо хвора, то наскільки її стан є загрозливим, таким, що потребує надання допомоги і тому подібне. Імуноглобуліни G – це імуноглобуліни, які з'являються в останній фазі перебігу хвороби і далі зберігаються доволі тривалий час. І вони свідчать про перенесену подію, тобто про якраз захворювання. Про оцих людей, про які ми говоримо сьогодні, які непомітно для себе перенесли коронавірус. Так, таких 24 з 1401 особи, правильно? Не всі 1400 тестувалися на МІГ одночасно. На М тестувалися близько 300, а десь 1100 тестувалися на імуноглобуліни G. Чи були ви саме такі очікування, що лише 24 людини з тисячі, трохи більше тисячі, буде мати імунітет? Я як епідеміолог, я би хотів, щоб цей відсоток був набагато більший, тому що тоді би я з впевненістю міг робити якісь прогнози на кшталт того, що нас там чекає восени. Зараз, очевидно, ще зарано оцінювати ці результати. Чому? Тому що там були різні контингенти, в тому числі, наприклад, ми обстежували медичних працівників, і, як не дивно, результативність при обстеженні медпрацівників була нижчою, аніж при обстеженні, наприклад, поліцейських, працівників поліції. І ми пояснюємо це тим, що медичні працівники використовують засоби захисту більш ретельно, скажімо, більше обізнані на цьому, на загрозах. Очевидно, працівники поліції, вони менш підготовлені, скажімо, суто в медичних питаннях, тому серед них кількість позитивно реагуючих на ці тести виявилася вищою. Але цей тест потрібен буде особливо тоді, коли в нас з'явиться вакцина.
І очевидно, що перед вакцинацією постане питання, чи варто вакцинуватися. А можливо, ви вже набули цей імунітет природнім способом. Але тут питання, чи може цей імунітет бути довготривалим? І наскільки довготривалим? Ну, очевидно, що він буде достатньо тривалим, тому що це якби загальні закономірності нашої імунної системи. Вона здатна за рахунок імунної пам'яті забезпечувати це збереження певного рівня антитіл, який може різко підвищуватися при повторних зустрічах. Так що будемо сподіватися, що вірус SARS-CoV-2 теж буде лишати по собі достатньо стійку імунну відповідь. Стосовно можливості перевірити себе кожному, тобто кожен може прийти і здати кров, заплатити 147 гривень, якщо я не помиляюся. Вартість власне дослідження 147 гривень плюс витрати на відбір крові і загальна вартість 165 гривень 35 копійок. Чи якусь частину вартості покриває держава, бо є інформація, для прикладу, в Києві це коштує вдвічі дорожче. З чим це пов'язано, що в нас виходить дешевше? Ну, я скажу так, ми державна установа, і це ціна, яка враховує наші витрати на це, і не більше 25% на розвиток або на відшкодування тих витрат, які ми несемо, або на закупівлю розхідних матеріалів, щоб завтра до нас теж могли звертатися люди. Тобто ми не прибуткова організація, наша діяльність в цій галузі не переслідує комерційних інтересів. Ті ціни, які ви називаєте, це ціни приватних лабораторій і ну, там зовсім інша система. Яку максимальну кількість тестів ви можете зробити на антитіла, якщо, до прикладу, від завтрашнього дня багато людей захоче перевіритися? Чи ви знаєте, наші можливості на сьогодні набагато перевищують попит, скажімо так. Ага, тобто вже тільки, є високий попит. Так, тільки одна тест-система. Наші можливості перевищують попит. Зараз ну, от, ми поки що змушені накопичувати сироватки. От чому ми говоримо людям, що результат ви отримаєте протягом 3 днів. Тому що ну, не хочемо ми витрачати державні кошти на те, щоб дослідити одну чи дві сироватки. Це по собівартості буде дуже дорого. Ми вийдемо за межі цієї ціни 165 гривень. Ми змушені трішечки накопичувати. Але якщо ми бачимо, що поступлення такі, що ми не можемо забезпечити обіцянку виконати протягом 3 днів, то ми навіть одну сироватку будемо досліджувати, бо людина чекає на результат, він їй потрібен, вона спланувала собі якісь дії, скажімо, і для неї цей результат важливий. А чи є певні якісь категорії населення, яким безкоштовно абсолютно робиться цей тест? Не так, це категорії, визначені стандартом надання медичної допомоги, це групи професійного ризику, діяльність яких пов'язана з небезпекою. Це медичні працівники, це працівники поліції, це службовці Національної гвардії, це люди, які хворі чи перехворілі, для контролю за станом здоров'я, так, вони отримують цю послугу безкоштовно. А чи потрібно робити повторно цей аналіз? Чи є в цьому резон і коли тоді, в якому випадку? Ну, дивіться, якщо ви зробили дослідження на імуноглобуліни G і отримали позитивний результат, то ви можете через декілька місяців повторити, щоб просто подивитися на динаміку цих антитіл, як вони поводять. Якщо результат негативний на імуноглобуліни G, то, очевидно, варто через певний час знов-таки повернутися, особливо перед осінньо-зимовою хвилею підйому захворюваності, а вона обов'язково буде, з тим, щоб з'ясувати, з чим же ви підходите до цієї хвилі. Якщо це позитивний результат на ІГМ, то, так як ми говорили, треба звернутися до клініциста, бо, очевидно, не виключений гострий стан.
У нас трохи вже менше зараз хворіють, знову ж таки, впала тенденція. За минулу добу 7 лабораторно підтверджених випадків ковід. Раніше наш лабораторний центр допомагав іншим областям з аналізами. Чи відбувається це зараз? Чи ми зараз акцентовані на нашій області, на антитіла? Наші можливості дозволяють зараз без ущерба робити і ПЛР, і ІФА. У нас люди, які задіяні на ІФА, це не ті, що зараз працюють з ПЛР. У нас і матеріальна база, і обладнання, і кадри у нас достатні, щоб ці процеси проходили паралельно. Чи допомагаємо зараз іншим областям? Так, допомагаємо. Львівській області? Так. Ми знаємо, що в них зараз дуже інтенсивно поширюється вірус. Хочеться зараз трохи узагальнити. Більше 3 місяців, як ми на Тернопільщині дізналися про те, що і в нас є коронавірус. Саме в лабораторному центрі тисячі досліджень було зроблено. Напевно, ви тільки підраховуєте, скільки було зроблено тестів. У нас вже близько 25 тисяч досліджень. 25 тисяч досліджень. Та цінна інформація, яку ви отримали за ці 3 місяці, вона ж обов'язково має бути напрацюванням на наступну хвилю осінню, про яку ви вже сказали, яка обов'язково буде. Так. Про що в першу чергу говорять ці дані, які ви помічаєте? Які це тенденції? Ми підтвердили величезну кількість захворювань. Це, звичайно, допомогло клініцистам встановити діагнози. Окрім того, ми виявили багато людей і хворих із числа контактів. І з такою клінікою, яка ніколи би не спонукала цих людей звертатися за медичною допомогою. І це теж величезний плюс. Ми вилучили, вибачте за грубе слово, або ізолювали людей, які могли потенційно бути небезпечними для інших. То на цю хвилю, звичайно, лабораторні методи досліджень треба використовувати якнайширше. При цьому тепер уже у нас з'являється змога, бачите, використовувати їх в комплексі, як ІФА, так і ПЛР. Інколи бувають ситуації, коли треба надати перевагу тому чи іншому методу. Метод ПЛР більш дороговартісний і більш тривалий в часі. Метод ІФА більш швидкий і дешевший. Тобто треба в комплексі використовувати переваги того чи іншого методу. Що на загал стосовно небезпеки другої хвилі, зараз ми є свідками того, що ми бачили в першій хвилі. Спочатку всі ставилися до проблеми ковіду дуже, я би сказав, навіть налякано в деякій мірі, і рекомендації лікарів і фахівців сприймалися достатньо з довірою, і люди намагалися їх виконувати. На жаль, потім у нас почався період, особливо після послаблення карантинних заходів, де, на жаль, на загал ми вирішили, що ковід – це не так вже й страшно, нібито. І що небезпека десь, вона нас не торкається. І все це призвело до того, що у нас почався другий підйом захворюваності, який триває і зараз. Я вам скажу, що він доволі складний. Ми в середньому зараз в останні тижні реєструємо близько 190 випадків за тиждень. Я не виключаю, що другий підйом на загал виявиться в нас за кількістю хворих ще складнішим, аніж перший. То я би хотів, щоб ми на осінню хвилю от винесли ці уроки. Власне, про це хотіла вас запитати, оскільки, напевно, люди роблять трохи висновки із таких повідомлень, як озвучив епідеміолог Михайло Фаворов 26 червня в інтерв'ю ОНН. Він сказав, що коронавірус SARS-CoV-2 підтвердив свою сезонність. Власне, влітку він передається не так активно і в малих дозах, тобто треба захворіти влітку, але без фанатизму.
Як ви вважаєте, чи можливо таким чином українці дослухаються до цієї думки і вирішили, що краще перехворіти влітку, аніж восени? Ви знаєте, це дуже складне питання. Я теж прихильник тої точки зору, що краще перехворіти влітку, тому що більше шансів на легкий або середньої важкості перебіг без ускладнень і тому подібне. Але без фанатизму, оці слова, що вони означають? Це не означає, що зараз треба познімати маски і забути взагалі про небезпеку. Тобто не наражати себе на зараження свідомо. Не створювати умови для масивного інфікування. Ну, що я маю на увазі? Ну, наприклад, всі ці вечірки, гулянки, заклади громадського харчування, де дуже часто не дотримуються вимоги, справляння всіляких там подій вдома, запрошення гостей. Ну, це якраз не той шлях до того, щоб перехворіти влітку більш легкою формою. А, власне, моє питання якраз і те, що я перед тим запитувала, що ви помітили, що змінилося в вірусі, характер вірусу. Конкретний приклад в Баворові, коли було святкування ювілею, захворіло більше десятка людей. Водночас були випадки, коли в одній квартирі живуть двоє людей, одна людина хвора має вірус, інша людина не отримала, не заразилася. Ну, знаєте, я не схильний думати, що у Баворі був якийсь інший вірус, аніж той, що циркулює у нас на території. Це більше залежить від умов, в яких перебували люди, від інфікуючої дози, а так само від стану організму. І це все-таки це на генетичному рівні закладено, як кожен з нас реагує на цю небезпеку. Я би міг приводити в тому числі і трагічні випадки, коли окремі люди з окремої сім'ї, на жаль, реагують таким чином, що все закінчується плачевно. Це, очевидно, десь генетичні особливості. Вони ж відмічаються, йде мова про те, що стосовно різних груп населення, в різних географічних зонах, в різних країнах вірус проявляє себе дещо особливо. І говорять про те, що, наприклад, Західна Європа і Східна Америка, там вірус з одними вірулентними властивостями. Західна Америка і Далекий Схід, там вірус дещо з іншими особливостями. Так, це можливо на великих масштабах. На рівні, на території одної області навряд чи є такі серйозні відмінності у вірусах, які циркулюють на певних територіях. Що є першочерговим? Чи імунітет є першочерговим у тому, чи отримує, чи людина заразиться цим вірусом, чи ні? Дивіться, в цьому випадку ми можемо говорити тільки про загальний імунітет. Не специфічний, а загальний. Всі люди володіють певною опірністю до факторів зовнішнього середовища, в тому числі і до патогенів. Від чого залежить загальна опірність організму? Від віку залежить, так, залежить. У молодих і середнього віку людей ця опірність вища. Люди, які ведуть здоровий спосіб життя, у них, як правило, опірність до факторів зовнішнього середовища вища. Люди, які дотримуються розпорядку дня, люди, які гарно харчуються і тому подібне. Чи є якісь препарати, які можуть підняти цю загальну опірність? Ну, теж дуже складне питання. На загал ніби є. Чи це такі фуфломіцини, які ніби продаються? Ні, я не виключаю, що є. Є імуномодулятори і тому подібне, але говорити про те, що можна їх рекомендувати для широкого вжитку, ну, я би не брав на себе таку відповідальність. 22 тисячі людей в Україні загалом перехворіло COVID-19. Чи є це достатньо, аби друга хвиля була не такою значною, як, для прикладу, весняна?
Я би сказав, що це не перехворілі, а це офіційна статистика, яка веде мову про зареєстровані випадки. Скільки направді перехворілих, ми, очевидно, ще не знаємо, бо ми ж завжди говоримо, що 80% – це легкі і стерті форми, це перебіг, який не потребує звернення за медичною допомогою, а значить, ці люди ніде не зверталися, в облік вони не попали. Очевидно, що загальна кількість набагато більша. Чи вплине це на перебіг? Звичайно, якби ми перехворіли, скажімо, десь приблизно 60-70% населення в тому, щоб ми мали імунну відповідь, то друга хвиля нам би була не такою страшною. Але це ми зможемо з'ясувати тільки ближче до осені завдяки імунологічним обстеженням. А яким чином, на вашу думку, варто вже зараз готуватися до другої хвилі? Бо, власне, це питання задаю і очільникам області. Вони поки що, напевно, що не зовсім собі мають якесь чітке уявлення, що потрібно робити і наскільки значною може вона бути? Ну, по-перше, з рахуванням цих подій цієї весни і літа мають бути відкоректовані всі плани, які були на цей момент, щоб врахували всі наші вузькі місця. По-друге, звичайно, система охорони здоров'я. Вона не має працювати в такому авральному режимі, з якого ми починали, пам'ятаєте, маски, засоби захисту, апарати штучної вентиляції легені, кисневе обладнання і тому подібне. Все це до наступної хвилі вже має бути абсолютно готовим. Друге, це мережа має бути чітко визначено, які лікарні будуть надавати допомогу, має бути закріплений персонал, готовий і тому подібне. Те ж саме стосується і всіх установ, закладів, підприємств, вони теж мають врахувати. Я запитувала в нашого голови Тернопільської облдержадміністрації Володимира Труша на цю тему. Він сказав, що в нас є близько трохи більше 700 ліжкомість по всій області. Вони, відповідно, зараз не заповнені. Тому, ні, що вони є... не задіяні, але вони з рахуванням резерву, але резерв завжди може бути. Чи, має бути. На вашу думку, варто збільшувати цю кількість? Дивіться, на сьогодні ми поки що не розвертали додаткових ліжок. І я не думаю, що вони в найближчі місяці нам знадобляться. Нам просто треба бути готовими в осінній хвилі до додаткового розвернення цих ліжок, розвертання, вибачте, за умови, що дійсно в цьому буде потреба. Але те, що це має бути наперед відпрацьовано в вигляді планів, хто, де, скільки і коли, то це так. Тобто план має бути. Вони то є, але я просто вів мову про те, що ці плани мають врахувати всі вузькі місця, які виникли от зараз в цих умовах. Мусимо завершувати. Я вам дуже дякую за сьогоднішній ефір. Нагадаю нашим глядачам, що ми сьогодні спілкувалися з Володимиром Паничевим, епідеміологом Тернопільського обласного лабораторного центру. Я вам дякую, що дивилися нас. До зустрічі, побачимося, як завжди, на Суспільному. До побачення. До побачення.